Світ стає дедалі складнішим, тому ми постійно відчуваємо потребу у простих рішеннях. «Київстар» пропонує своїм абонентам сервіси, які допоможуть змінити життя на краще. І сьогодні ми працюємо над впровадженням інноваційної для України технології Mobile ID, яка допоможе підвищити надійність банківських операцій, прискорити впровадження електронних сервісів у бізнесі та заощадити час. Mobile ID – це ваш офіційний електронний підпис, закріплений за вашою SIM-карткою. Він має юридичну силу та надійно захищений від шахрайства найкращими світовими технологіями шифрування. Більше не потрібно гаяти часу в чергах у банках та державних установах, щоб вирішити нагальні питання. Де б ви не були, завдяки Mobile ID ви зможете швидко та просто підписати документи, здійснити оплату та в майбутньому навіть проголосувати. Також із Mobile ID вам більше не потрібно пам'ятати паролі до усіх інтернет-порталів, якими користуєтеся щодня. Достатньо лише запам'ятати пін-код до свого мобільного підпису. Не вірите, що все так просто? Мільйони людей в усьому світі вже користуються цією технологією і підтверджують її ефективність та надійність. Тож формула простого життя від «Київстар» – це мобільний гаджет плюс Mobile ID. Незабаром в Україні.